żółto-dziowej polityce w Polsce, patrząc w stronę narodowców, bardziej pseudonarodowców, którzy zasłużyli taką uwagę u Polski, biegając z maskotkami i czyniąc burdy. Tym samym przykuli do siebie uwagę. I tacy politycy młodzi sugerują, że Europa, a zwłaszcza Angela Merkel, powinna przeprosić najpierw u Polaków, u Orbana, no i w ogóle u Europy, że przyjęła tych emigrantów, którzy czynią burdy i właśnie, że czynią akty terrorystyczne, zamachy. Że niby to do tego nie było aktów terrorystycznych, nie było zamachów, że całe 70-80 lata Związek Radziecki 50 lata nie prowadził w Europie zamachów, to nie futurystyczne, to krwawe też zamachy były. Wtedy Polska była paktem warszawskim, ale nie o to chodzi. Że emigranci to tylko wyłącznie dziki naród, który nie chce i nie będzie wchłaniał się, wchodził w kulturę, odczynając od swojej kultury muzułmańskiej, wchodził w kulturę europejską i chrześcijańską, jak co chcecie. Że to jedni kryminaliści, że niby to przy falach emigracji z Polski nie było tych kryminalistów. Samy największy poziom statystyczny kryminału był to Polacy, niestety. W Anglii, w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, w ogóle w Europie. Tam, gdzie oni są były, tam, gdzie oni zarabiali i nie tylko zarabiali. Olbrzyma liczba gangów i band kradzieżnickich z Polski, właśnie, że po przyjęciu Unii Europejskiej tam na szukanie przebicia swojego. Wchłaniają się nie w kulturowe społeczeństwo niemieckie, chrześcijańskie, a tylko w kryminalne bandy tych krajów. Ну і інші теж, коли мовимо, що не бендом чи уходці, джікуси, християнами. А чи бендом поляці християнами в своєму краю? Замість святку Джігови Вітнесес, святки Єгови. Замість різних звіхнєтих сект девіаційних. Замість вламування в костюли з різними штандарами, банерами поганськими, з різними вимовленнями антиєвропейськими Мендляра. І так може лічить, прилічать з їхайлями неофашистовськими різними заспулами. Курди. Власне ж то егоїзм, егоцентризм найбільшого пожьому. Але політиці мислять, що то так треба, то нормально, бо вони нам дають глоси, ті, які бігали, літали в маскотках і щось гадали о патріотизмі і потоші. Коли той патос і патріотизм творже їм сила натовська вилончні. Так би вони з тим біганням патріотизмом бігали, як і в Україні, до війни. І побачив би, як вони там на війні бігали з тими маскотками, тим самим патріотичними, з тими самими гаслами. Коли крев лєще, коли голови, м'янса розлятуюче людське. Самі поляці в своєму краю губим той моноетнізм, який запевняєм, ну, і на тому дякі українці. Ощадляємося. Робим там родини, як народовцы мовим. Они там, а мы тут, они там, а ю что? А где поляцы? Там! То кто? Где? Там? Там моноэтнично Польска выехала. А тут и политицы мовим же немцам уходцы в хланяще в культуре европейском. И немцам язык учить немецкий там, например. А тоді питання, а по що поляці тримаємо полоні в тих краях?
моноетнічних, наприклад, німецьких. Бо як польська мова, що вона моноетнічна, вона мислить, що німці, запшечать, що німці теж ксом, як і поляці, бути моноетнічними. Але вони там творять свої полонійні спільноти, обучаємо єнзик, жабаніць. Ну то нормально, так. То файні, культура там, того ще. Але вони теж не вклоняємо ще в німецькому культурі, а творимо свій, культуровий, моноетнічний, так, заспулі. І то саме вони роблять Литва, Лотва, Білорусь, ну, в Україні, але в Україні ми на обру, тут на всходній Україні, парджі в всходній Україні, парджі пожонданий, гость, то поляк, мишлення ж на заходній. Ну, то відомо вже, що поляці лічом то свої моноетнічні терени, які самі так і не здобили, і українці теж їх самі не здобили. А тільки то через джава Зв'язка Раджицького, так само, як і поляці не здобили по німецькі терени, то так само через джава Ялтинське. І опропо, у армії Крайової були тен злотий сеплай, тен злоте заплечче в Лондиню. Через злота, які привезли через Венгри, там, через різні терени, через різні шляхи, привезли до Польщі, щоб потім з тих пеньошек, з того злота, або ж там тон, спірач по джемі польські, вальчонці. В УПА, в Українській повстанській армії, того не було, так що порівнювач, що дозволено було, ну, не повім дозволено, як вальчило УПА, Любака, ну побачте, так як і генерал Кучева, рівніш подобні до того, вальчила армія Крайова. Чекаємо розказ з Лондину, як це робить. Але де видач лепій стосунок справ військових, воєнних? В Лондину, тим заангажованим моноетнічному політики своєму і заангажований в тому бредні ендецькій і заангажований в ідеології барджі, ніж в тактики і стратегії. Де лепій була відача? А я повім, де була відача лепій там, де АК і УПА в 46-му року вальчили разом. Ім барджі відач була відочній, це лепій з військової справ, ну то так, барже філософічні, але реалістично, то так і було, на війні так і є. Бо українське військове членство, нажикаємо вже, чи щури штабу генерального в Києві, люб'єших діч, вони не то, що там не умів вальчити, то страйці, запшанці, яких треба підвішити вже давно, люб дощанки, то попросту запшанці, вони не то, що не, ну, то не та це не до порівняння з лондинським жондом, інна категорія. Але в тим сенсі, що інні стратегії, інний керунок, там вони як у політиці, щедзом в штабі, в генеральному, а на фронті справа інна. Відзом там стратегії, цо фачев, люб іч, в нас тем, напшут. Так і гмах популізму містете юж вшед в обичаї в Польсі і в політикум, в жулто-джобий політикум, зрешта теж. Так і популізм же Болек сам якимсь фуксом достав ще, люб на моторубці приїхав до Сточні Гданський і зжучив окови, кайдани того Зв'язку Раджецького, страшного, кровавого, несамовіче тоталітарного. Он сам го зжучив. Так само рівніш бачимо на то всичко. І народовці. Не тільки в агулі там хулігани і патологічні псевдонародовці. А і народовці теж кшичом же. Ні! Бачимо на Болька, що он лідер солідарності, он збавив Польську від комунізму. І кшичу на свої сторони. Ні, то ми, псевдонародовці, з Дмовським, під його гасла, під його отчуття, під його рація стану, під його святопогляд польський в святовому
місць, значить, те, що вони збавили польське від комунізму, дякую Дмовському і дякую тим народовцям. І так кожен дітчик бачить, що він біжить шабельки, лята там на тим коніку, і він збавляє цілий час там польське. Вальчик приходить до мамусі, о, який я зменшений, мамуся, я діще й польське, збавило від комунізму, решта теж, давай мені щось сладкого, коктейль якийсь, млечний, заслужили мені. Так само українці теж так мислили, думали, що можна так тільки хаслами приглядати того, хоча він сам утік, Янукович, той пердалінтий бандита. Замість нього прийшли інні, тільки вже під пінькними хаслами проукраїнськими, інні крадіжниці, такі самі бандити, тільки під українськими хаслами. Але ж прочеш Майдан вальчув не за тих піпшоних бандитів, а за самі вічі цього, за нормальний розвій України. Християнський. Не жадний там поганський, вийшло по іннему. Воїна то всього скшежувала. І власне Лех Качинський згинув. Не як чоловік моноетнічний поля, а тільки як чоловік, який вальчив за ідеали і волі Грузії, України, Польщі, інших країв, о яких він мовив вже. Україна настемпна і Польська настемпна. Треба вальчити. Ніхто не вірив. Так само, як і лідерам чеченського руху опору. Теж ніхто не вірив. Але зараз бачимо наочні. Тільки Польська ма добре, не вальчонс. Через тільки НАТО. Наразі. Так само поляці моноетнізм. Люб подивіння, увільбіння, кохання тієї нації, яка заслугує на то кохання, але через що? Через погарди заслугують, чи через примус кохання тієї нації, чи через що? Через добровольне кохання, курди, кохання. Так само, як кохання в Біблії написано, що Бог всемогутній ма цілковитом заслуги, щоб його просто кохали. Як у своєго творця, принаймні. І дуже важна річ, що як це, щоб піс домінував і надаль в Польщі. Але ж дуже часто, як ми зараз бачимо з помилок, не такий піс, як його бачать самі пісовці, люб псевдонародовці, люб як піс бачить себе, за взгляду псевдонародовців, щоб отримати їх голоси, люб ще якимсь способом. Ні. Таким способом, як я його бачу, за взгляду справедливості. Найвпів. І одна з найважніших речей, що попілим поляці, треба посипати голови не Меркель, не європейських, які мешкають і мешкали в свої часи капіталістичні сетки лят без розбірів, а тільки свої голови, щоб через свої помилки якось там направити тим польським. Повторюю, щоб туристи їхали до Польщі не тільки обійжити німецькі будівлі в Гданську, Труймєще, Олівок, Диня, Орлова, а щоб покомунікувати з суперполяками, а вони не стануть такими супер, допоки не почнуть працювати над своїми помилками. Так само, як і в Україні, українці. На єдному популізмі можна розпалити тільки з коханий своєї барвістом ноц, щоб та шарощ по тій ноці не здепресіонувала родину. Не треба бути великим суперполітиком, щоб не зрозуміти таким речевістом звиклим жеч, що чим більше Польська
pluje w swoich sąsiedzi, normalnych sąsiedzi, które walczą z jednym wrogiem i zarzucają nie przez stuprocentowe dowody, a przez swoją pogardę, pechę, żeby dominować, odczuwać taką mocarską, królewską władzę nad sąsiedziami, które i tak tą władzę nie potrzebują, a sami walczą przeciw tej władzy i cały czas, jak i Polacy walczyły przeciw tej władzy, dominacji totalitarnej, reszta gumna. Tym więcej wewnętrzne burdziste, lewacy, szmuchacy, różne śmiecie będzie odczuwała siebie śmiało. Patrzy, że otoczenie i otoczenie tych, od których Polska najbardziej jak zależy ekonomicznie, bo Niemcy, Europejczycy podnieśli Polskę, ekonomikę polską podnieśli, a teraz narodowcy lub pseudonarodowcy lub niektórzy pisowcy biegają, krzyczą, że to tak samo to z nieba spadło, bo my są tacy, bo my tam w maskotkach, bo my tam pilsudczyki, my tam inni krzyczą, my antypilsudczyki. Byli kto, co krzycze, ale rzeczywistości wszystko po innemu. I ci lewacy znają, gdzie same słabe miejsce Polski. I cały czas nacierają. I Polsce nic oficjalnej władzy, nic nie zostaje się robić, jak znów wpuszczać populistyczne, tam 500+, 1000+, to co potrzebne ludziom, ale to co ludziom czasami jest niezbyt potrzebne, bo nie wszystkim aż tak to potrzebne. A takie rzeczy bardzo obciążliwe dla ekonomiki. I trzeba ich wydawać tym ludziom, którzy naprawdę to potrzebują. A nie ci leniwi, którzy otrzymują i mieszkają, żyją z tego i plują na swoje życie, plują na wszystkich, na mężów, tego, siego, że oni teraz tacy, bo im dali coś. To fajnie z porównaniem to, co robiło PO, na co ono, to PO wydawało w śmieci, w błoto, na swoje kieszenie odkaty, wydawało te pieniądze. Zrobić ścieżkę rowerową, potem znieść tą ścieżkę rowerową, bo nie włożyli jakieś rury, znów włożyć tą ścieżkę rowerową, no taki balagan budżetny. To lepiej już ludziom zwykłym wydawać, ale tylko zwykłym, a nie tym, którzy zżerują. Tym, którzy po prostu plują na te 500+, tak, aby innym nie dostało. Tak, żeby kupić coś zajwego, zbędnego, nagromadzić coś w chalupie, jeszcze coś, jeszcze. Super socjalistyczne państwo, super fajnie, kiedy ono ma, może samo sobie utrzymywać. A nie wtedy, kiedy ono zależy od centrum polityki unijnej, od kosztów, jakich zależy przez banki, bankowy system i ekonomika polska, potężna ekonomika, którą szanują i w Ukrainie również. Bo dzięki Bogu w tej ekonomice nie ma takich paskudnych szurów, które po prostu do ściany trzeba wstawić, jak w Ukrainie rozkradacze tego państwa ukraińskiego. Przez to, że to państwo po prostu bezbronne. Ludzie sami nie mogą siebie obronić, bo tak stuleciami. Tylko populizm, a na dziele oni siedzą, boją się, lub leniwy, lub jeszcze coś i nie wychodzą walczyć. Kiedyś wychodzili walczyć, bo to były partie. Był w centrum patronalizmu. Te partie walczyły i tym, co wołali ludzie wychodzić na ulicę i żeby oni jeszcze coś zrobili. Jakaś walka taka przeciw tej korupcji odbywała się. Teraz to nic w ogóle. Cicho.